Вагони-гримерки, платформа замість подіуму. Молодий український дизайнер Жан Гріцфельд використав центральний вокзал Києва як подіум. Серед потягів модельєр представив свою колекцію «Електро Джіпсі». Показ відбувся в рамках українського тижня моди сезону «Весна-літо 2019». Манекенниці виходили з ретро-поїзда і дефілювали платформою. Наряди Гріцфельда поєднують сучасний вуличний стиль і ностальгію за минулим. А тому, як каже сам дизайнер, особливо доречно виглядають на тлі сучасних електричних локомотивів і старовинних вагонів класу люкс. Кожна колекція, я вважаю, це не просто одяг, це завжди щось більше. Як, наприклад, залізнична станція, так? Так багато напрямків, так багато людей, вони люблять один одного, ненавидять один одного, але це завжди історія. За словами однієї з учасниць показу Окунну Тосін, покази українського дизайнера для неї завжди подія. Жан завжди робить прекрасні шоу. Йому подобається влаштовувати їх в цікавих місцях, як тут. І я рада бути частиною цього показу сьогодні. Так старомодно і бездоганно. Глядачі теж оцінили нестандартний підхід до організації події. Зокрема, запрошення на показ надіслали у вигляді квитків на поїзд. Дуже ярко, необычно. Дуже яскраво та незвично. Це запам'ятається однозначно, тому що продумано все до дрібниць. Від того, як нас забирали з платформи, які тут образи. Дуже круто. Це точно запам'ятається, тому що покази проходять щороку і дизайнери наступають собі на п'яти. Жан в цьому році виділився дуже красиво. Це не перший раз, коли Жан Гріцфельд розважає публіку екстраординарними перформансами. Зокрема, показ минулої зимової колекції відбувся на ковзанці. Тоді моделі роз'їжджали на ковзанах.